Добрий день, українці! Триває 237-ма доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Від російської зброї за минулу добу загинуло 20 мирних українців, і ще понад 20 зазнали поранень. Держава-терорист докладає усіх зусиль для виведення з ладу української енергосистеми. Головною мішенню стають не лише мирні українці, але й об'єкти енергозабезпечення. Сьогоднішній ранок ворог розпочав із підступних обстрілів об'єктів енергозабезпечення столиці, випустивши по них 3 ракети. Внаслідок чого деякі райони Києва залишилися без води та світла. Зараз працюємо над відновленням резервного живлення. У Києві пошкоджені 2 об'єкти критичної інфраструктури. Є перебої з постачанням світла у Деснянському районі та водопостачання лівого берега столиці. Також без світла залишились понад 2000 жителів у Броварському та Вишгородському районах. Сьогодні росіяни поцілили в об'єкт енергозабезпечення і в Житомирі. В місті склалася аварійна ситуація. Частково немає світла та води. Минулої ночі були прильоти в Миколаївській області, цілили по енергетичним об'єктам. Відновлювальні роботи тривають. Під обстрілами цієї доби було і Дніпро. Пошкоджено об'єкт енергозабезпечення. Станом на зараз ситуація залишається критичною, особливо буде важко в пікові години навантаження. Тому закликаю усіх мешканців Дніпра та області зменшити використання електроенергії з 17 години вечора. Також в Дніпрі буде обмежено використання вуличного освітлення. Якщо обстріли будуть продовжуватися, можливі певні обмеження в енергозабезпеченні. Ми готові до будь-якого сценарію розвитку подій. Країна працює в максимально оперативному режимі задля подолання руйнувань, що завдає ворог. Станом на зараз в Україні без світла залишається 552 населених пункти, переважна більшість на Харківщині. Доки ворог безрезультативно намагається створити гуманітарну катастрофу на території України, всі наші сили максимально направлені на відбудову ушкодженого. До прикладу, Харківщина. Харківськими енергетиками відновлено енергозабезпечення Вовчанської громади. Частково відновлено електропостачання понад 7700 споживачів Вовчанська та прилеглих населених пунктів. Заживлено 1567 споживачів Куп'янського району. Триває відновлення електропостачання мешканцям Ізюма та прилеглих населених пунктів. В Ізюмі та районі газовики завершили обстеження мереж. Протягом минулої доби відновлено газопостачання 556 абонентам районного центру. Щодо водопостачання на Харківщині, вода у Вовчанську подається поки що по графіку. В селищі Білий Колодязь та Вільча водопостачання та водовідведення відновлено повністю. Продовжується робота на деокупованих територіях Херсонщини. Жителі Великоолександрівської, Нововоронцовської територіальних громад забезпечуються гуманітарною допомогою. Триває відновлення мобільного зв'язку, зокрема в селищі міського типу Велика Олександрівка, селах Михайлівка та Миролюбівка. Також тривають підготовчі роботи по відновленню покриття в селищі Нововоронцовка. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці і ми переможемо.